Я та, хто я є. В будь-якій ситуації я за правду. Цього треба навчитися. Пам'ятайте тих, хто вас надихав, і надихайте самі. Я вдячний моїм вчителям, котрі навчали мене доброї справи. Дякую вам за те, що ви навчили нас бути дорослими. Я вмію любити і цінувати, тому що колись повірили в мене. Без наших вчителів точно кожен з нас не був би тим, ким він є, і я не є виключенням. Своїй наполегливості я завдячую своєму класному керівнику Азарові Надії Костянтинівні. Вікторія Григорівна, коли мені було 9 років, ви мені сказали, що в мене є неймовірні здібності до мови. Микола Олександровича, ви для мене зробили фізику цікавою. Наталя Олексіївна, Тетяна Олександрівна, Наталя Петрівна, Лариса Борисівна, величезне вам дякую. За те, що я навчилася бути собою, я завдячую своїм вчителям. Від Львова до Донецька. Від Чернігова до Одеси. Від найменшого селища до найбільшого міста. Дякую вам за віру, дякую вам за любов. Дякую. Пам'ятаю, люблю і завжди ціную. За кожним успіхом стоїть вчитель. Вчитель в житті, вчитель в школі. Це дуже-дуже важливо. Навчайтеся. Згадай тих, хто в тебе вірив. Того, хто навчив тебе цінувати свої можливості. Нехай їх історію почує вся країна. Згадай ти, хто тебе навчив твоїй улюбленій справі. Вчителі важливі. Вчителі важливі. Дуже важливі. Важливі. Згадай того вчителя, завдяки кому ти знайшов себе справжнього, і номінуй нас до биття премії Global Teacher Prize Україна.